Вітаю вас, шановні слухачі радіостанції «Київ-ФМ» та глядачі нашого ютуб-каналу і запрошую до програми «Лікар знає». Сьогодні ми будемо говорити про радість батьківства. Як свідчить статистика, все більше пар стикаються із складнощами у процесі, щоб відчути цю радість батьківства. Зрозуміло, що причин на це є чимало. Найперше, ті умови, в яких ми живемо, і фінансові, і економічні, і ментальні. Але при цьому, як наголошують лікарі, треба обов'язково стежити за своїм здоров'ям, в тому числі за репродуктивним. Власне, про те, кому потрібен лікар-репродуктолог, ми сьогодні будемо говорити у нашій програмі «Лікар знає». Я із задоволенням представляю свою сьогоднішню гостю. Це кандидатка медичних наук, лікарка, акушер, гінеколог, репродуктолог, медичний директор клініки ІСІДА Наталя Аліпова. Добрий вам день. Добрий день. Я одразу хочу звернутися до наших слухачів і до наших глядачів і зауважити, що ви можете так само скористатися можливістю і пройти обстеження, отримати допомогу у фахівців клініки ІСІДА. Будь ласка, телефонуйте, щоб дізнатися деталі. Номер 0800 60 80 80. Ну, а так само нагадаю і наголошу, що саме лікарі-репродуктологи приймають за адресою бульвар Вацлава Гавела, 65. Занотовуйте собі, будь ласка, і звертайтеся у разі потреби. Інформація прозвучала на правах реклами. Наталю Федорівну, ну дивіться, от я назвала тему нашої розмови, кому потрібен лікар-репродуктолог. То кому? Взагалі лікар-репродуктолог потрібен парам, які на протязі року регулярного статевого життя. А до регулярного статевого життя відносяться статеві акти не менш ніж 2-3 рази на тиждень, і у них не настає вагітність. Тобто, начебто, все нормально, регулярний менструальний цикл, все добре, але вагітність так і не настала. Вважається, що вже через рік бажано звернутися до лікаря-репродуктолога як до вузького спеціаліста в цій темі. Добре, але дивіться, бачите, на чому ми концентруємо увагу? На тому, що лікар потрібен і допомога потрібна, коли у пари вже не виходить зачати дитину. Так. Але ж я думаю, скажу чесно, серед моїх знайомих дуже мало пар або просто жінок, які відвідували лікаря-репродуктолога до моменту, коли вони вирішили, що хочуть дитину. Але ж це так само має і може бути такою нормою, як для профілактичних оглядів. Так, да, це дуже правильне питання, тому що, на жаль, ми, як лікарі-репродуктологи, інколи стискаємось вже з таким станом здоров'я, що у нас є дуже велике обмеження в наданні допомоги цим парам. Буде правильно, якщо жінки разом з чоловіками, які мають партнерські стосунки і планують вагітність, можливо, в майбутньому колись, будуть звертатись на певні огляди. Що в цих оглядах є важливим? Ну, окрім оцінки стану жіночого здоров'я, да, це стан жіночих статевих органів, функція яєчників, ще й обов'язково додаткова оцінка запасу яйцеклітин жінки. Тому що, на жаль, це зниження запасу, воно не проявляється клінічними ознаками. Воно може потрошечки знижуватись, зменшуватись. Цикл буде овуляторний, він буде збережений, все буде добре, але часу для отримання вагітності може бути обмеження. Чоловіки, в принципі, повинні слідкувати просто за своїм станом здоров'я і ще в плані планування вагітності один з важливих моментів – це виключення якихось інфекційних захворювань, да? Тому що якісь хронічні інфекції, вони впливають на стан репродуктивного здоров'я пари обох в парі. Про планування вагітності я окремо хочу поговорити. Я хочу запитати, тобто, чи правильно я зрозуміла, що сучасна медицина, в тому числі там і ваша клініка, вона дозволяє жінці дати якийсь орієнтир, типу, от якщо ви не завагітнієте там впродовж 5, 7 чи 10 років, то далі це буде складніше. Я правильно зрозуміла? Да, ось є така запас. Можливість. І, на жаль,
Звичайно, лікарі не завжди можуть дати правильну інформацію з цього стану. Це для того, щоб дати відповідь на це питання, потрібно, щоб було два обстеження. В першу чергу, це підрахунок контральних фолікулів в яєчниках, що може зробити лікар-гінеколог, якщо він знає, як це робляться, або лікар ультразвукової діагностики, і додатково оцінюється рівень антимюллерового гормона. На основі цих двох досліджень можемо більш чітко сказати, що є тенденція до зниження або варіальний резерв нормальний, все добре, можна жити спокійно собі далі. І от бачите, от ми ви наголошуєте на пари, а я хотіла би там розширити, да, бо є зараз дуже багато жінок, молодих жінок, які ще не стали мамами, які поки що не мають своєї пари, але не відкидають, а може і мріють про те, що в майбутньому вони відчують ось цю радість материнства. Тому для вас так само є можливість і є потреба навіть, бо ми ж ходимо до гінеколога, правда? Ну там всі сумлінні жінки раз на рік відвідують гінеколога. А от якщо ви ще не народжували, то вам треба ще й до репродуктолога. Правильно я собі так, міркую? Так, все рівно. Або гінеколог, який здатен оцінити цей запас і проговорити ці моменти в плані стану здоров'я жінки. Хочу відмітити, що останній час все більше і більше пар приходять до нас з питанням планування вагітності. Це дуже добра тенденція. Ми завжди радіємо, коли таке відбувається. Тому що окрім стану репродуктивної системи, можемо оцінити стан функціонування щитоподібної залози. Це дуже важливо, щоб вагітність наставала в правильно скоригованій функції щитовидної залози. От, оцінити стан інших систем органів, грудні залози. Це така добра тенденція. Було б дуже добре, якщо б всі жінки, вони на етапі планування все ж таки звертались, тому що вважається, що всі моменти критичні по здоров'ю, якщо можна закрити до настання вагітності, то бажано це зробити. Простіше кажучи, планування вагітності – це коли пара вирішує, що вони готові народити дитину, так. Вони йдуть до фахівців, проходять обстеження певні, правильно? Да, вони проходять обстеження, це і ультразвукові обстеження можуть бути. Для жінки буде це певні аналізи крові, це обов'язково огляд шийки матки, тому що є певні захворювання, які потрібно вилікувати до настання вагітності. Для чоловіків це може бути оцінка інфекційних агентів, таких як вірусний гепатит Б, С, РВВ, планова здати, і спермограма при необхідності. А коли ще були такі, от я пам'ятаю, що при плануванні вагітності своєї першої дитини я торчінфекції здавали аналізи на торчінфекції. Зараз не здають. Зараз відношення до торчінфекції, воно трошки змінилось з часом. Вже не відносяться вони до таких агресивних, які, ну скажімо так, відчуття до них було більш агресивне раніше. Не знаю, чи там головірус дуже агресивна інфекція, як на мене, ні? Головне, що потрібно перевірити, це антитіла до краснухи. Чому? Тому що якщо жінка не має жодних антитіл, то ми будемо пропонувати вакцинацію. Тому що перше стикнення з цією інфекцією при вагітності є показом для переривання вагітності. Тому бажано вакцинуватися і це зробити. Антитіла до цитоміґловіруса, до токсоплазми, до герпесу, їх можна планово здати, але потрібно розуміти, це дає інформацію, чи є взагалі, скажімо так, стан імунітету до них, а якщо немає, то ми тоді просто будемо мати певні обмеження профілактичні, щоб не отримати цю інфекцію на етапі планування вагітності або при вагітності. За який період часу звертаються пари за послугою планування і вагітності, і за скільки треба? Чи немає обмеження? Коли вони вирішили, що вони готові, вони до нас приходять, і ми тоді вже їх правильно консультуємо, як правильно спланувати, підготуватись до вагітності. З цим розібралися, йдемо далі. Пара, знову ж таки, яка вирішила, що хоче народити дитину, звертається до вас, не звертається, пробує зачати нове життя, але не завжди виходить. Статистика каже, що таких пар в Україні, зокрема, але і у всьому світі більше. Це правда з вашого досвіду? По статистиці
рівень пар, які не можуть отримати вагітність звичайним природним шляхом, да, тобто ті, які мають вже діагноз безпліддя, це після року, не настання вагітності, різна в різних країнах від 10-15% до 18-20%. Угу. В принципі, це стала статистика. Така різниця може бути пов'язана тільки з рівнем діагностики і терміном звертання цих пар. Все. Тобто вважається, що це дані вони достатньо постійні. Слухайте, ми вже говоримо, от ви вжили слово безплідність, термін безплідність, ну це вже, я не знаю як, ну іноді ж пара не може завагітніти не через безплідність, так, а є якісь менш складні перепони, які можна зняти там медичним шляхом, правда ж? Ну, це ми повертаємось до терміну, коли ми ставимо діагноз безпліддя. Це коли регулярне статеве життя, не менш ніж 2-3 рази на тиждень. Да? Коли пара зустрічається раз на місяць, ну, мабуть, ми не будемо ставити цей діагноз, а ми проговоримо про певні моменти, коли, як і в їх відношеннях, що змінити, щоб було більш часте статеве життя. Дійсно, не безпліддя – це не завжди діагноз, який потребує високих технологій допоміжних репродуктивних. Да? От. Це може бути до обстеження, може бути встановлена певні гормональні причини настання вагітності, може бути допомога певними ліками, не обов'язково одразу це ЕКЗ. Но все залежить від віку жінки, віку партнера і інших факторів, які ми виявляємо при дообстеженні. Як тут вік впливає? Чим старший, тим... Да, на жаль, чим старший вік, тим зменшується час на консервативні методи лікування. А чим старший, тим ми про який вік говоримо? Паспортний вік яєчників після 35 років впливає на якість яйцеклітин, на жаль. Тобто може бути нормальний запас яйцеклітин, все буде добре, відбуватися овуляція. От, ну, якість кожним роком буде зменшуватись. І окрім того, що зменшується якість, підвищується частота порушення хромосомного набору в ембріонах. І зменшується кількість яйцеклітин. Тому після 35, особливо після 40 років, вже витрачати час на тривалі дообстеження чи тривале лікування не бажано. Угу. А як же все оце, знаєте, чи це міф, чи не міф, що от в Америці, в Європі жінки якраз і народжують там після 35? Так, це тенденція, яка є в Європі, тенденція є за кордоном. Потрібно розуміти, що за кордоном практично не використовують консервативні методи лікування безпліддя. Ну, взагалі є, скажімо так, три методи. Да? Там перший метод, всім відомий, екстракорпоральне запліднення, це ЕКЗ, ЕКО. Да? Другий метод – це індукція овуляції, це більш для молодих жінок, коли у них порушений факт овуляції, тоді ми призначаємо ліки, контролюємо, скажімо так, відбудовуємо цей процес. Ну і третій момент – це внутрішньоматкова інсемінація. По статистиці, ефективність внутрішньоматкової інсемінації не більш ніж 10-15%. Тому це не відноситься до ефективних методів лікування безпліддя. Індукція овуляції – це більш для молодих жінок, яке ми знаємо, що саме це причина не настання вагітності. От. А для жінок більш старшого віку використовувати методи, які там мають 10-15% ефективності, ну, це не має жодного сенсу. А ось ці три групи, мені складно повторити, бо це така термінологія. Чому виникають? Чому жінки відчувають складність, стикаються зі складністю вагітності? Що до цього призводить? Неправильне харчування, вроджені якісь, ну, що? Є різні причини ненастання вагітності. Вони взагалі діляться теж на дві великі категорії. Перша – це жіноча, інша – це чоловіча. Жіночі фактори ненастання вагітності, вони займають десь 60%. 40% відносяться на чоловічі фактори. Тому тут теж таке питання, що якщо пара не може завагітнити, да, от, то в першу чергу здається матеріал чоловіка для дослідження, як найбільш простий метод дослідження. Вже потім дообстежується жінка.
з жіночих факторів ненастання вагітності, вони теж такі великі групи мають. Це може бути ендокринний фактор, який пов'язаний з роботою яєчників. Це може бути трубний фактор, коли є проблеми в маткових трубах для того, щоб прийшло запліднення. І це може бути матковий фактор, коли є поліпи, міома або ендометріоз. Тобто в залежності від цих факторів усіх, да, і приймається рішення. Тобто, Це ж лікується, поліп можна видалити, і тоді жінка може завагітнити чи ні? Чи це просто так? Так, це можна, да. Ага. Поліп можна видалити. От, на міому можна призначити певні ліки. Або якщо дуже маленька кількість яйцеклітин, то, мабуть, спочатку бажано зробити ЕКЗ, отримати яйцеклітин, отримати ембріони з цих яйцеклітин і доробити всі питання, вже готуючи жінку до переносу. Тому що, витрачаючи час на якісь такі консервативні методи, ми можемо відтерміновувати початок програми на 3-6 місяців, а потім не отримати тої кількості яйцеклітин, яка нам допоможе дати ембріон. Що з чоловічим організмом? Що стає причиною того, що виникають складнощі чоловіків? Можуть бути порушення в спермограмі, які можуть бути причиною яких може бути і хронічний запальний процес. Mm-hmm. Це, до речі, до цих планових оглядів лікарів. Це може бути і процес, пов'язаний з гормональним фоном чоловіка. Тому обов'язково ми завжди рекомендуємо до обстеження, та, до спермограми і консультацію уролога для вирішення цих питань. Чудово. Так, пані Наталю, я хочу нагадати нашим слухачам, нашим глядачам, що якщо ви зрозуміли з нашої розмови або знали і до нашої розмови щось, маєте проблеми із здоров'ям саме в плані репродуктології, що якщо працюєте над тим, аби у вашій родині з'явилась малеча, але поки що не виходить, будь ласка, звертайтеся в клініку ІСІДА. Там фахівці найвищого рівня обладнання обов'язково допоможуть вам стати щасливими батьками. Отже, як звернутися? Треба зателефонувати насамперед, аби дізнатися всі деталі за номером 0800 60 80 80. Давайте ще раз. 0800 60 80 80. Дуже легкий номер, легко його запам'ятати. Ну і саме хочу зауважити і акцентувати на тому, що репродуктолог приймає в клініці ІСІДА саме за адресою бульвар Вацлава Гавела, 60. Інформація прозвучала на правах реклами. Наталю Федорівну, давайте перейдемо до такої найважливішої, все важливо, але про допоміжні репродуктивні технології. Ми всі, знову ж таки, звикли, що еко, але зараз же ж сучасна медицина не обмежується лише еко, і ви трішечки про це розказали, хочу детальніше і більше про ці методи. Вважається, все ж таки, наголошую на тому, що найбільш ефективним методом з допоміжних репродуктивних технологій – це метод екстракорпорального запліднення. Метод обирає лікар-репродуктолог в залежності від вхідних факторів пари, яка звертається. Це і те, що ми вже сьогодні оговорювали, вік. Це в першу чергу, це стан здоров'я, це стан запасу яйцеклітин, стан спермограми. І з тих причин, які ми говорили, що 60% жіночий, 40% чоловічий, з всього цього ще буде 30% поєднаний фактор. Коли там проблеми, воно все не надає вагітність. Якщо пара молода, якщо ми дуже чітко розуміємо причину, ми можемо на неї вплинути, це не обов'язково буде ЕКЗ. Тобто є такий страх, я знаю, в суспільстві, що якщо прийти до репродуктолога, репродуктолог одразу скаже тільки ЕКЗ, незалежно від віку чи є там якісь інші причини. Ні, лікар-репродуктолог завжди розбирається з ситуацією, він оцінює пару. Обов'язково пару, і вже приймає тактику разом з пацієнтами, тактику лікування цієї пари. А я знаєте, що тут мені стало цікаво? Ми розуміємо, що для того, щоб ви допомогли, має прийти пара і приходити пара, і працювати над цим пара. Але часто приходять просто жінки, що не можемо завагітніти, а далі вже у процесі роботи, що називається, підтягуються і чоловіки, чи одразу парами всі приходять?
Я би сказала, що на сьогоднішній день, так, з власного досвіду, процентів, відсотків 60-70 – це пара все ж таки відходить, але залишається відсоток жінок. Mm-hmm. Це пов'язане не з тим, що чоловік не хоче приходити. Чоловік може працювати, чоловік може бути у відрядженні. От, а жінка, вони завжди такі, мабуть, більше нетерплячі. Активні більше, бо чоловіки тільки думають. Вони вже приходять і вони отримують від нас спектр обстеження для пари. І вже потім чоловік здає ті аналізи, які ми запрошуємо самостійно, і вже ми потім консультуємо по результатам пару. Зазвичай на другу консультацію вони приходять разом. Скажіть, будь ласка, чи можна сказати, що сьогодні в українській медицині, репродуктивній медицині, в тому числі в клініці ЕСІДА, є всі технології допоміжні репродуктивні, які є у світі, чи поки щось нам ще недоступне? Ні, абсолютно впевнена, можу сказати, що українська репродуктологія знаходиться на дуже високому рівні. Всі, ну, більшість закладів, да, особливо ці ті медичні заклади, які працювали вже досить довго і мають великий досвід, і ЕСІДА починала свою діяльність дуже великий термін тому. Ми маємо все, що є за кордоном. У нас немає жодного обстеження чи жодної методики, яка є там. В плані результативності програм, да, це теж таке питання, яке завжди задають пацієнти, вони читають, вони розуміються. Да? От, по результативності ми нічим не менш, ніж країни Європи чи Сполучених Штатів Америки. Така ж сама. А якщо в цифрах? Да, якщо в цифрах, от, вважається, що настання вагітності на перенос ембріона – це до 50%, а відсоток народження дитини, живонародження, і взагалі на сьогоднішній день ми повинні свої результати оцінювати не просто тим, що вагітність настала, чи ми там маємо позитивний тест на вагітність, чи ми бачимо на ОЗД, а саме народженням дитини, от, то це до 35%. І це так в світі. Це за весь курс? Чи тому що, ну, наскільки я знаю те, що я принаймні читала і чула, так, що це ж, ну, там кілька спроб можна робити. Тобто 35% це за всі ці спроби? Це розрахунок на перенос ембріона. Ага. Тобто вважається, що ми можемо зробити, якщо це про ефективність ЕКЗ, про інсемінацію я сказала, 15 максимум вже світ від цього відходить. Якщо говорити про ЕКЗ, то ми можемо зробити стимуляцію яєчників, отримати яйцеклітини, запліднити, отримати ембріони. Потім, якщо декілька ембріонів, нам ми можемо використовувати ембріони, навіть якщо з першого разу не настала вагітність, то це відсоток на перенос ембріона. Дуже важливо, настала вагітність, але це ще не народжена дитина. Так. Про особливості турботи про здоров'я жінки от в цей період, розкажіть, будь ласка, що варто знати? Взагалі вагітність після допоміжних репродуктивних технологій, вона відноситься до вагітності високого ризику. І потрібно нагадати, що тут включається не тільки сам процес допоміжних репродуктивних технологій, тому що зазвичай ці цикли, вони гормонально стимульовані, кореговані з нашого біку, а ще додаються інші фактори, такі, які впливали на ненастання вагітності. Це і віковий фактор, і стан здоров'я. Ці вагітні, вони потребують більш ретельної уваги, це 100%. До них додаються додаткові ризики по ускладненням вагітності на більших термінах. Це і преекламсія, це таке ускладнення вагітності, яке має в собі в складі підвищений тиск, набряки, підвищення білку в сечі. Ну, для цього є профілактика. Просто, ну, бажано все це правильно одразу робити. Ці жінки повинні приймати аспірінопрофілактику, вони повинні робити більш часто ОЗД, більш ретельний моніторинг при вагітності. Вагітність після ЕКЗ, вона потребує ретельного моніторингу. Це особливо, якщо це жінка старше 35 років. Ну і ще про один варіант я хочу запитати, бо так само значна, може не значна, але є велика кількість жінок, які мають подібну проблему. Це ніби і не безпліддя, але теж вони не можуть стати мамами. Це коли вагітність безпроблемно стає природнім шляхом, але виносити дитину вони не можуть.
Чи це можна якось, сучасна медицина долає? Це інша велика проблема, на жаль. Вона має назву невиношування вагітності. Цей діагноз теж має місце, і він вже виставляється, коли жінка має дві та більше втрати вагітності. І, на жаль, це особлива категорія, яка потребує особливої уваги і не тільки лікаря-репродуктолога, а й інших суміжних спеціалістів. Потрібно зрозуміти взагалі, чому так відбувається. Все залежить ще й від термінів, коли є невиношування вагітності, втрати. Маленькі терміни, вони мають свої певні особливості. Якщо це втрати в другому триместрі або передчасні пологи, це трошки інша ситуація. От у нас є певний відділ по невиношуванню вагітності в медичному закладі, у нас є керівник цього відділу, у нас є лікарі-репродуктологи, які є також в цьому відділі, тому що ця проблема, вона мультисегментарна в більшості випадків. Тобто це і ендокринний чинник, це і матковий вже чинник може бути, це імунологічний чинник, от, і проблеми зі згортаючою системою крові. От, ну, все це разом потім ми вирішуємо, якщо такі жінки звертаються. В плані допоміжних репродуктивних технологій, так, це може допомогти в невиношуванні вагітності, але це не 100%, скажімо так, не 100% допомога. Поки ми не розібрали, що відбувається, зробити програму ОКЗ перенос ембріона, це не є такою гарантією. Да? Тобто потрібно все це по ланкам зібрати, розібрати і вже коригувати всі ланки на всіх етапах. Якщо невиношування пов'язане, є така ще річ з генетичним фактором, тобто коли ембріони, які формуються в організмі, мають всі порушений хромосомний набір, і вже організм сам зупиняє розвиток цієї патологічної вагітності, то програма ЕКЗ дуже допомагає в цьому, тому що у нас є можливість дослідити генетичний хромосомний набір ембріона на етапі до переносу. І вже обрати ембріони з правильним хромосомним набором, готувати жінку і переносити. Чудові новини. Наостанок, зовсім у нас мало часу, але я, знаєте, щоб завершити чимось таким оптимістичним і приємним, діти, які народилися на світ за вашою, зокрема, от вашою безпосередньою допомогою. Наскільки вони для вас рідні? Чи спілкуєтесь ви, наприклад, з такими дітьми? І чи взагалі коли-небудь підраховували, скільки пар стали батьками з вашою допомогою? Кількість свою особисто не підраховувала, це дуже слушне питання, порахуємо. Ну, так як і наш заклад, він характеризується тим, що ми в одному місці робимо програму, потім ми вже виношуємо вагітність, у нас велика кількість лікарів-репродуктологів, які займаються і потім веденням вагітності, вони у нас народжують, вони у нас спостерігають потім дітей в педіатричному відділенні, ми їх бачимо. Це такі завжди гарні зустрічі, коли ти бачиш, як підростають ці дітки, от у нас батьки з дітьми можуть там просто зайти на хвилинку, показатись, там махнути ручкою, що все добре, все нормально. Ну, скажімо так, все це дає нам змогу працювати далі заради наших пацієнтів, заради наших жінок, чоловіків, заради країни, щоб наші дітки з'являлися і зростали. Ну і ми дуже дякуємо вам за це. Дякуємо за вашу роботу. І окремо дякую за ефір. Я хочу ще раз звернутися навіть не до пар, до жінок і до чоловіків, які мріють в майбутньому стати мамою і татом. Будь ласка, стежте за своїм репродуктивним здоров'ям. Як пані Наталя розповіла, є спеціальні програми, є спеціальні обстеження. Не складні. Це не треба щодня ходити до лікарів, але просто, щоб тримати своє репродуктивне здоров'я у формі, у нормі. Це дуже важливо зараз, бо українців має народжуватися, як сказала пані Наталя, ще більше чудових українців. А ми такі чудові, тому має нас збільшати. Дякую ще раз. Хочу лише зауважити, що завжди можете отримати допомогу в клініці ІСІДА. Телефонуйте, будь ласка, 0800 60 80 80. Ну, або якщо потрібен репродуктолог, то він приймає за адресою бульвар Вацлава Гавела 65. Якщо потрібен інший фахівець, гугліть. Будь ласка, я думаю, що не проблема знайти клініку ІСІДА.
Дякую вам ще раз. Дякую. Ні, не дякую. Ще хочу нагадати слухачам, що ми спілкувалися і гостем сьогоднішньої програми була кандидатка медичних наук, лікарка, акушерка, гінеколог, репродуктолог, медичний директор клініки ІСІДА Наталя Аліпова. Я дякую всім, хто дивився і слухав, і бережіть себе, і будьте здорові.